Доброго ранку, до вашої уваги новини. Сьогодні Черкаський гідрометцентр прогнозує мокрий сніг у західних та південних районах області, сильні опади у супроводі поривчастого вітру 15-20 метрів за секунду. Ожеледь, налипання мокрого снігу можуть ускладнювати роботу об'єктів енергетичної галузі, ожеледиться на дорогах роботу транспорту. Підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій на території області на період погіршення погодних умов переведені на посилений режим несення служби. Від учора в усіх місцевих підрозділах додатково введена в оперативний розрахунок резервна пожежна спеціальна та рятувальна техніка. Зі слів речника ДСНС Костянтина Проценка, уночі на території області надзвичайних ситуацій не зафіксовано. Ніч минула спокійно для області, для критичної інфраструктури. Проблем з енергопостачанням в області немає, дороги всі проїзні, рух транспорту не обмежений. Було три випадки, коли надавалась допомога водіям, які, скажімо так, не впорались із керуванням на слизькій дорозі. А у Тальнівській п'ятиповерхівці люди зимуватимуть зі зруйнованим дахом. Покрівля обвалилася після дощу наприкінці квітня 2018-го. Зі слів мешканців будинку один зі столичних інвесторів пообіцяв встановити на даху сонячні батареї і заодно відремонтувати його. Та як повідомили мешканці, наприкінці жовтня він відмовився від проекту. Нині після опадів у квартирах на верхніх поверхах зі стелі тече вода. Детальніше розповість Тетяна Недбайло. Був невеликий дощ, ота стіна повністю впала на землю. І все. Леонід Гончаренко пригадує, як навесні в даху їхнього будинку валилася частина технічного поверху. Там стовпчики такі 40 на 40 із червоного кирпича. Вони не витримали оті перекриття, оте, що лежить на землі. Там 30 тонн ваги. Вони не змогли видержати. Падає посередині панелі, завалюється повністю оця стіна. Потім міськрада виділила 30 тисяч, зробила загорожу. Ну, фактично, на цьому кінець. Анатолій Полторак проживає на п'ятому поверсі. В одній з кімнат квартири від вологості сталя вкрилася пліснявою, шпалери відклеїлися. На випадок злив чоловік готує відра та миски. Ліновіум поздувало і покоробило. То що ж тут може бути? Яка тут може бути? Ось все, пожалуйста, що тут ще дивитися? Все тече, я ж кажу, все тече, все випадає. Радше з квартири чоловік відвіз до сусіднього села, де має власний будинок. Не можна, жалко, як кажуть, і в селі нема де держати. То це ще добре, що нам є куди виїхати. А людям вже є нема куди дітися. Така ж ситуація і в під'їздах. Щити заливає. Ну, людей немає, тому що пороз'їжджалися. У квартирах практично жити неможливо. Тому люди десь, хтось родичів, хтось десь. Леонід Гончаренко вважає, дах обвалився, бо будівля зведена з порушенням норм. Цегла падає і немає на цеглі ні одного ні кусочка розрушеного. Що може ще говорити? Будинку 32 роки, всього-навсього, ну його вже нема. Сказали, що якби в нас ще працювала ПМК-233, яка будувала, ми могли б якийсь позов подати до організації. Її нема. І винних нема. Винні жильці осталися. Мешканці будинку розповідають, відремонтувати дах їм навесні пообіцяв столичний інвестор, який хотів встановити на покрівлі сонячні батареї. Обіцяв син бувшого голови кооперативу, і бувший голова кооперативу допомагав нам у пошуку проєктанта, одного і другого проєктанта, він теж допомагав цим займатися. Ціле літо нас кормили обіцянками, буде, все буде, інвестор буде ставити, буде виконувати ці роботи, а в середині жовтня від нас відмовилися. Ви не знаєте, так, як компанія інвестора? Не знаємо, нам не повідомляли, ми з ними не зв'язувалися. Контактів замовника та інвестора не знає і голова ОСББ. Ну, він то чоловік тут взагалі не проживає і тобто, тих інвесторів він ніхто нічого не шукав. У мене його номера немає, я з ним ніколи на зв'язок навіть не виходжу. У мене його номера немає, і взагалі десь у Києві чи де я геть не знаю. Люди самостійно зібрали 120 тисяч гривень і викликали будівельників, які почали ремонтувати дах. Тим часом підставили дерев'яні опори, аби покрівля не завалилася повністю. Вони просто стоять для того, щоб якщо буде якийсь рух панелі, то її підтримати, щоб вона не розвалила ще й отакий стовпчик.
Зі слів міського голови Тального, 15 листопада на позачерговій сесії міськради депутати проголосували за спрямування 80 тисяч гривень на ремонт даху із потрібних 4,5 мільйонів гривень. Перерозподілили 80 тисяч гривень із статті видатків, яка передбачала фінансування проєкту на реконструкцію даного будинку чи там на ремонт даного будинку, на статтю видатків фінансова підтримка ОСББ. Бюджет Тальницької об'єднаної громади 107 мільйонів. Це включаючи там видатки на медицину, на освіту, на дороги, там, на все. 4,5 мільйони, 1,25 бюджету виділити на будинок. По факту на будинок, у нас таких будинків, розумієте, де течуть дахи, ну дуже багато. Оскільки аварії присвоєно рівень об'єктової, то міська влада не може просити допомоги в області. То чи відремонтують дах до зими і за чиї кошти, поки невідомо. Якщо ми не закриємо цю аварійну ділянку, значить піде вже на четвертій вода притікає. Буде і на третьому, і на другому, і на першому. Тетяна Недбайло, Дарія Шевченко, Тамас Гурозія. Новини. І поки що це вся інформація. Докладніше про події цього дня переглядайте у наших наступних випусках, зокрема наступний о 13:30. До зустрічі.